Говорити про те, як змінилася хвороба, так, є більша потомога пацієнтів, які потребують лікування в інтенсивній терапії. Тобто дуже швидко може бути погіршення стану від легкого до тяжкого та критичного і потреби в проведенні штучної вентиляції легень або жорстких режимів та неінвазивної вентиляції легень. Наразі в усьому світі немає жодних новинок щодо лікування захворювання, яке спричинене мутованим штамом Дельта. Це є завдання Державного експертного центру, який безперебійно, там 24/7, аналізує сотні досліджень щотижня, які виходять, які публікуються. В першу чергу, звичайно, ДЕЦ звертає увагу на рекомендації державних регуляторів країн високого економічного розвитку. Євросоюз, Сполучені Штати Америки, Австралія, Канада, тобто країни з високим рівнем розвитку. Насправді, немає нічого нового, це чесно. Наш протокол український, я за нього дуже гордий, бо там така імплена боротьба виникає, сьогодні буде жорстка, до речі, боротьба. Він відповідає протоколам, стандартам, установам ЄС, Сполучених Штатів Америки і ВОЗу. Є періодично якісь там спроби впхнути туди щось таке там суперкласне українське, да, з нульовою доказовою базою або з публікаціями тих, хто їх там намагається туди впхнути. От сьогодні буде засідання, три препарати, п'ять втулити за результатами вітчизняних досліджень. Дуже поважаю українських науковців і сам Аля теж є український науковець, але на превеликий жаль, ми не є найрозумніші, так? Я думаю, що ми маємо ґрунтуватись на досвід країн високого економічного розвитку, там, де можуть провести високоясні, якісні, класні наукові дослідження. Базова терапія, тобто, знов-таки, говорити про препарати залежить від того, яка ступінь тяжкості перебігу захворювання. Якщо ми говоримо про легкий або середньо-тяжкий перебіг і амбулаторне лікування, то жарознижувальні препарати при температурі більше ніж 38,5, той самий парацетамол або ібупрофен, адекватна кількість рідини, яку людина приймає. Якщо немає застійної серцевої недостатності, то це може бути і 4-6 літрів на добу. Якщо є серцева недостатність, 2 літри – це потолок, так, якщо є набріки на ногах, якщо проблеми з серцем чи з нирками. Тобто амбулаторний етап – це практично і все. Тобто не треба антибіотики, не треба антикоагулянти на тому спітальному етапі для переважної більшості пацієнтів. Якщо хворий приймає або людина приймає терапевтичну антикоагуляцію з іншої причини, так, людина і лишається приймати ті самі препарати в тих самих дозуваннях. Немає показань до застосування глюкокортикостероїдів на амбулаторному етапі або у людей, які не мають кисневої залежності. Тобто величезне дослідження, понад 10 тисяч випадків recovery trial, які показали, що людям, які не кисневозалежні, ефекту нуль, людям, які кисневозалежні, є ефект зниження смертності, зниження переходу на неінвазивну вентиляцію, зниження переходу на штучну вентиляцію легень. Тобто є чітко це все прописано в протоколі, але чомусь деякі лікарі все-таки відхиляються від протоколу, абсолютно на голові не вміщується чому. Якщо говорити про середньо-тяжкий перебіг в умовах госпітальних, тобто показання до госпіталізації, одне з показань вже потреба в кисні. Так, от там ми вже говоримо про невеликі дози глюкокортикостероїдів. Їх можна збільшувати відповідно нашого протоколу, який ґрунтується на наукових дослідженнях, рекомендаціях інших країн, залежно від ступеня вираженості цитокінового шторму. Якщо в десятки разів там інтерлікін 6 і ДДМР перевищують верхню межу референтного значення, ми тоді збільшуємо дозу гормонів там до 2 мг на кілограм по метилпреднизолону або там до більш високих доз при сепсисі вірусному або виражених системних проявах цитокінового шторму. Тобто для кожного ступеня перебігу, не буду зараз ці подробиці говорити, це все чітко прописано в протоколі, для кожного ступеня тяжкості перебігу є своє лікування. Воно включає разом 3-4 препарати, 5 максимум навіть там для тяжких хворих. Так, і пакета НСЗУ, ковідного пакета для амбулаторного лікування, отак от з головою стачає, якщо не призначати ті фігні, яка не прописана в протоколі, яка не потрібна пацієнту для лікування ковіду.